Розстріляна війною, роздуми пацифіста з 24.02.2022. Напередодні річниці повномасштабної війни Павло Конч презентував нову книгу. Формат незвичний, автор записував свої думки з перших днів повномасштабного вторгнення ворога. Ось цитата за 24 лютого. Зло зірвалося. Зло зірвало. Котел, у якому довгий час варилося зло, не витримав внутрішньої напруги, злості, ненависті. Він мусив зірватись, розливши свій гнилий зловонний вміст назовні. Інакше він сам захлинувся б у цій смерді. Рятуючи своє гниле нутро, зло засмерділо на весь світ. Але найбільше перепадає тим, що ближче. Ну, я вже мав на увазі Україну. В малій залі у ЖНУ зібралися поціновувачі пера і слова, аби обговорити з автором головні меседжі збірки. Про зло, про добро, про наших керманичів, гетьманів, да? То все було. Не впасти духом, не вмерти раніше того, як прийде москалік з флажком сюди. Для багатьох із нас змінило життя. Я не буду говорити, як мене змінило, принципово змінило, повірте. Ну, принаймні, ми сиділи, багато з нас сиділи за комп'ютерами напрольот вечора. У мене помінявся ритм життя, розклад, графік мого життя. До ранку я сидів в комп'ютері, ставив одне те саме питання, яке ми всі ставили, чи доживемо до понеділка, як держава. Зробив дуже велику справу. Він заклав нову філософію життя, філософію перемоги українського народу. Це дійсно, я повторюся, подія. Бог завжди у складні часи народжує титанів. І те, що ми маємо екселенс Павла Івановича, це не випадково. Бо євреї пишалися Соломоном, інші люди, греки, Геродотом і так далі. Ми можемо повною мірою, українці, пишатися тим, що є Павло Іванович. Усе, що приходило у повний момент, викладав на папері, каже Павло Конч. Згодом з'явилася ідея видати книгу. Оскільки зараз така ситуація з війною, значить, десь от в грудні місяці прийшла мені думка чомусь вночі, як завжди, да, щоб написати і це і зібрати в одну окрему книгу чисто думки про війну. Ну і опять же так десь підспудно була думка про те, щоб це приурочити до роковин, до річниці. Тут викладені всі мої емоції, всі ці почуття, які виступають чи проступають у кожної нормальної людини, да? Яка цінує свою свободу, свою волю, свою націю, свою родину. Розстріляна війною – четверта книга Павло Конча, яка продовжує попередні роздуми про життя. Далі буде, пообіцяв автор.